Как ты сюда залез? Ты наподобие енота, да? Охуеть. Злой, блядь. Я не знаю, как это. Что это за хуйня вообще? Я не знаю, что это такое. Я хочу заховатися від дощу, блін. Ахуєть. Я ще такого не бачив, блядь. Я теж не знаю, що це таке. Ти що, бля, гранатомета робиш, блін? Як його витягнути, бля? Ну, скусається, що ли? Так, понятно, що він зараз пацює. Я не знаю, як його витягнути. Блін, я постелю каремата. Він по ньому може вилізе. Тихо, не бокуй. Тихо, тихо. Та тихо ти, блін. Ти дивися. Ти, наверное, сам не спугався, да? Я ще, блін, вже спішить, я хоч в ямку заліз. Давай, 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 давай. Бля. Давай, давай, давай. Ми ж сам, мабуть, не видали звідси. Давай, блята. Тихо, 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 не бикуй. Такое, а? Опа. Давай. Виходь. Куда, куда ты? Куда? Ух, бля, диви, він хоче напасти. Корень охерачий. Блядь, що це за хуйня? Чекай, я знаю, що. Мабуть, я броніка кину, так? Да? По броніку він точно вилізе. Тихо, тихо. Так, бляха, не нападай, а? О, о. По броніку він вилізе. Давай, пішов. Пішов. Пошел, пошел, пошел. Давай, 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 давай. Бля. Ты пиздец, блядь. О, бля. О, бля. Да, блядь. Надо в интернет зайти узнать, что это за штука.